Я ще хотіла сказати, що 10 гривень – це якась сума на сьогоднішній день. Але одна вечеря в нас коштує на сьогоднішній день 12 гривень. Угу. Тому це часткове відшкодування за ті послуги, які вони отримують. Угу. Зовсім убрати таку плату ми не можемо, тому що в них буде розвиватися споживацьке ставлення до нашого будинку, до персоналу і до таких установ, як наш будинок. Зрозуміла вашу логіку, ну все правильно, да, коли дають людині щось просто так, ну і люди, я кажу, працездатно вік, вони повинні працювати, а люди похилого віку мають право на державні допомоги, на пенсії. Зрозуміла вас. Ще раз нагадую, 223-09-71, ще хвилин 10 спілкуємося, говоримо про догляд за безпритульними у столиці. У нашій студії заступник директора будинку соціального піклування, тож якщо маєте питання, прошу, 223-09-71. Так, добре, все-таки, пані Вікторія, якась перспектива отримання житла людьми, які все-таки виправилися і почали жити нормальним життям, вона є? Де їм бути далі? Так, зовсім недавно, ще мені здається менше року, наші отримувачі послуг нарешті мають право встати на квартирний облік. Раніше ми не могли цього зробити, тому що центр обліку не мав права надавати форму номер 3, довідку про, ну ви знаєте, що така форма існує, тому що в закладах такі, як наші, такі форми не надавали. Зараз вони зробили якісь там симбіози довідки, її надають, і люди стають на облік, на соціальне житло. І в нас от зовсім недавно, один чи два місяці назад, одна з наших отримувачів послуг, яка спочатку проживала в відділенні нічного перебування, потім вона переживала в соціальному готелі, отримала таке житло. Але приходить ще в гості, тому що вона сумує за нами, сумує за людьми, з якими вона проживала в кімнаті, тому що це ж люди, тварину вивезеш кудись, вона теж сумує, а тут люди. Сумує, так. Тобто людина реально отримала житло, власне, так? Квартиру, так. Я так розумію, так. Да, у Києві. Ось такі неймовірні історії. Не квартира, це соціальне житло. Соціальне. Тобто воно видається житло. Тимчасово, так. Правильно, його тимчасово, не можна приватизувати. Вона не має права приватизувати, але вона буде там жити довічно. Скільки потрібно буде? А люди похилого віку, які за станом здоров'я, які одинокі, не мають дітей працездатного віку, в нас влаштовуються до будинків інтернатів. Вони проходять медичну комісію, отримують групу інвалідності, збирають весь необхідний пакет документів за допомогою наших соціальних працівників. І після отакого соціального супроводу ми подаємо клопотання до департаменту соціальної політики і їх влаштовують до будинків інтернатів на пожиттєве утримання. Добре, зрозуміло. А коли поки людина чекає, наприклад, на квартирній черзі, де вона може мешкати? Я маю на увазі ті, хто можуть працювати, тобто ще не пенсіонери. Чи є якесь таке житло, ну, тимчасове для таких людей, якісь гуртожитки і так далі? Ну, як гуртожиток, у нас відділення соціального готелю, але, на жаль, воно дуже маленьке. Дуже маленьке, так. От мова про це йде. Ну, на наших площадях ми вже не можемо більше відкрити таких місць, тому що це не передбачено у нас, тому що соціальний готель – це окремі такі приміщення, які мають свою окрему кухню, туалетну кімнату, душову кімнату, кімнату для зберігання речей. І мають по дві кімнати – на три особи, на п'ять осіб. А де такі є, до речі? От ви кажете, що у вас немає, а де є? У столиці чи я поза межами столиці? Я вам не можу сказати. Так, зрозуміло, добре. Давайте йти далі. От дуже цікаво, про проблеми безпритульних ми поговорили, а мене цікавлять проблеми вашого безпосередньо будинку. От реально, які ви маєте проблеми? Що б ви хотіли зробити? Знаєте, ми ще стали так ритмічно фінансуватися, що ми можемо вирішити всі свої проблеми. Декілька років, там пару років назад у нас були великі кредиторські заборгованості, нам було дуже важко працювати. На сьогоднішній день все фінансується в нормальній
терміни, тоді, коли це потрібно, тому ми всі свої проблеми можемо вирішити. Угу. Ну, я так розумію, що ви фінансуєтесь винятково з міського бюджету, так? Ми з міського бюджету, так. Угу. Усі ці кошти, ну, невеликі кошти, які ви берете з ваших відвідувачів, на що вони йдуть? Вони йдуть теж на те, що ми можемо поліпшити їх умови перебування в нас і витратити для того, щоб ці умови зробити кращими. Угу. Ну, давайте про покращення умов все-таки поговоримо. Які у вас є плани на цей рік чи, можливо, на найближче майбутнє? Ми хочемо закупити комп'ютери, ми хочемо трошки поміняти, у нас ліжка зламалися, ми хочемо відремонтувати столи, у нас буде капітальний ремонт сантехнічних приміщень і системи каналізації, тому що у нас були допущені деякі помилки при будуванні нашого будинку і погано працює система зливу. Угу. Тому в цьому році нам виділили додаткові кошти з міського бюджету на проведення таких робот. Все це планується. Зараз ми все це подали на електронні закупівлі. Чекаємо, коли з'явиться в нас підприємство, яке буде робити цей ремонт. Зрозуміло. Чи є у вас люди, які вам просто допомагають? Якісь спонсори, меценати? Так, ми дуже вдячні любим людям, які допомагають нам. А отримуємо гуманітарну допомогу ми тільки з банку «Киян». Це такі небайдужі люди, які привозять якісь речі для наших отримувачів послуг, якими вони можуть поділитися з ними. Це дуже багато благодійних організацій, які допомагають нашим безхатченкам. Вони от до Великодня привозили паски, яйця нам, для того хоч трошечки добрим зробити їм свято. Багато до нас приходять різних релігійних концесій, які проводять в нас і бесіди з нашим отримувачем послуг, допомагають їм матеріально. Потім в нас ми дуже спілкуємося з різними реабілітаційними центрами, які допомагають людям, які мають алкогольну або наркотичну токсичну залежність, вийти з цього стану. Ми домовляємося, їх забирають, підліковують, і людина часто вертається в нормальному стані і продовжує життя. Угу. От ви сказали про матеріальну допомогу безпосередньо безхатченкам, а чи варто давати їм кошти, адже вони можуть їх витратити, ну, ви самі знаєте, там на не що. Кошти, вони привозять або їжу якусь, угу, пригощають їх чимось, тому в такому от... Зрозуміла вас. Добре, ну, пані Вікторія, усі ми знаємо, що наразі ще більше підвищились тарифи, зокрема, на тепло і на гарячу воду. Чи вистачає вам того фінансування, яке у вас є? От в цьому контексті комунальні послуги, електрика і так далі. На сьогоднішній день нам вистачає, але якщо така намітилась тенденція, якщо вже не вистачає, то нам додаткові кошти надають. З міського бюджету виділяють, так, додатково? Так. Добре, ну якихось пільг, я так розумію, що ви не маєте за оплату комунальних послуг. Ні. І так далі. Тобто всі по повній ціні. Зрозуміло, добре. Ну давайте наостанок, скільки у нас там, хвилинки три лишилося до кінця, да, десь три хвилинки. Чи достатньо одного вашого будинку соціального піклування на весь Київ? Ви розумієте, зважаючи на те, що в нас він не заповнений повністю, то вистачає. Угу. Тобто планів розширюватися поки що таких немає. Так, ну є ще Центр соціальної адаптації престарілих інвалідів при департаменті соціальної політики нашого міста, який знаходиться в селі Ясногородка Київської області. Тому деякі особи, які не можуть саме пересуватися, або які потребують сторонньої допомоги цілодобово, вони можуть звернутися туди і знаходитися там на утриманні. Зрозуміло. Ну, я теж за окрему плату, правильно? Там знаходиться. Якщо там людина отримує пенсію, частина пенсії у них забирається, а якщо людина не має зовсім ніякої заробітку, інвалід, то вона отримується безкоштовно. Безкоштовно. Ну, добре, що такі місця існують. Добре. Ну, чи можна підрахувати орієнтовну кількість безпритульних у столиці, як ви вважаєте? Не можна. І скільки їх може бути взагалі?
вони мігрують. В столиці їх набагато більше, ніж у всіх місцях нашої країни, але підрахувати їх неможливо. Ми можемо сказати дані про свої, скільки ми отримуємо за рік в нас реєструється, а це десь близько 1000 осіб в рік. І можемо сказати дані там по центру обліку бездомних громадян, що там за рік в них зареєструвалося 600 там з чимось осіб і отримали документи, отримали реєстрацію по центру обліку. Ну і дуже коротенько з ситуацією на сході України у нас з'явилося дуже багато переселенців у столиці. Чи був у вас якийсь, знаєте, наплив? Напливу не було, але люди до нас зверталися. Ми нам надавали їм адреси, куди їм можна звернутися задля того, щоб більш повно отримати допомогу. Але деякі були такі випадки. Угу. Ніч, дві ночі. Ну, кого там влаштовують такі умови, то вони у нас і перебувають, лишаються і зараз. Так, добре, пані Вікторія, дуже вам дякую за розмову. Нагадаю, що у нашій студії була Вікторія Селіверстова, заступник директора будинку соціального піклування міста Києва. Ми рухаємося далі. Одразу після випуску новин у нашій студії з'являться представники «Київенерго». З ними поговоримо про тарифи, платіжки і відключення гарячої води. Не перемикайте, щоб знати більше.